Про те, чи можливий розпад Росії, про те, що може його потенційно спричинити, та про інші світові проблеми поговоримо з Сергієм Герасимчуком, заступником директора Ради зовнішньої політики «Українська призма». Пане Сергію, вітаю вас. Добрий вечір. Пане Сергію, «Українська призма» досліджує тренди світової політики, місце роль України в ній. Чи зважує ваша організація на ймовірність такого явища, як розпад Росії? Наскільки це ймовірно? Насправді ми досліджували питання трендів міжнародної політики, і це був наш щорічний проєкт. І мушу зізнатися, що сценарію розпаду Російської Федерації у коротко- або середньостроковій перспективі ми не розглядали. Безумовно, Російська Федерація зшита з клаптиків різних федеративних суб'єктів, які мають дуже різну і дуже відмінну між собою історію входження до Російської Федерації, дуже різне ставлення з боку Москви. Проте говорити про те, що наразі, от прямо ближчим часом ми можемо розраховувати на розпад, не доводиться. Тому що, власне кажучи, і всі зусилля Росії зараз направлені на те, щоб не допустити такого розпаду. Власне, і побудова з усього світу ворога, образу ворога, це один з таких елементів, яким Росія намагається сцементувати свою єдність. Ну, а наскільки, розумієте, в широкому загалі, якщо люди, коли починають розмовляти про ймовірне падіння і кінець Росії, дуже часто вспливає такий ігрок світовий, як Китай. І Росія, яка зараз створює образ, як ви справедливо абсолютно сказали, образ ворогів з усього світу, якось дуже обережно ставиться до Китаю. Наскільки Китай може долучитися до процесу, ну, чи поглинання, чи демонтажу, чи ремонту Росії? Ну, і тут насправді питання дуже цікаве. Китай – це дуже цікавий для дослідження гравець і дуже цікаво, в принципі, для аналізу держава. Коли 24 лютого розпочалося повномасштабне вторгнення, Китай зайняв дуже таку вичікувальну позицію, яка згодом трансформувалася у те, що дуже часто називають проросійським нейтралітетом. Тобто, з одного боку, Китай утримується від підтримки Росії, прямої підтримки Росії, з іншого боку, наголошує на тому, що винними у конфлікті є не лише Росія, але й Сполучені Штати, чим підкреслює свою конфронтаційну риторику по відношенню до Вашингтону. Проте, якщо подивитися, як еволюціонує політика Китаю, то ми бачимо, що з одного боку начебто є постійні рефрени про те, що винні обидві сторони, про те, що американці спровокували кризу і конфлікт. З іншого боку, Китай дедалі більше відходить від підтримки Росії, принаймні на глобальному рівні. В цьому є кілька непрямих сигналів. По-перше, нещодавно, буквально минулого тижня, посол Китайської Народної Республіки у США заявив про те, що усі заяви про підтримку Росії, про підтримку беззастережно політики Росії, які Росія постійно підкреслює, були дещо неправильно інтерпретовані. Йдеться не про постійну підтримку, і йдеться про те, що Китай не входить ні з ким до союзів. По-друге, Китаю дуже важливий Європейський Союз. І знову ж таки, минулого тижня відбулася чергова зустріч між китайськими високопосадовцями та їхніми візаві з Європейського Союзу. І там Китай наполягав на дуже конструктивному підході, на тому, що він прагне бути відповідальним глобальним гравцем, працювати з Європейським Союзом. І вочевидь, ця праця з Європейським Союзом не може бути продуктивною, якщо Китай буде категорично виступати проти позиції Європейського Союзу, а Україна зараз є державою, яку Європейський Союз підтримує. І третій нюанс, менш помітний, але все одно дуже важливий. Останніми тижнями відбулося певне пом'якшення в австралійсько-китайських відносинах. Китай зняв ембарго на постачання австралійського вугілля, яке було тривалий час присутнє у двосторонніх відносинах. Це говорить про те, що Китай свідомий того, що йому треба відновлювати роль з глобальними гравцями, і що ставка на Росію, якщо вона справді була, себе наразі не виправдовує. Можу додати вам маленьку інсайдерську інформацію, яку я дізнався буквально вчора, адже напряму я розмовляв з людиною в Пекіні
напередодні. І ця інформація така, що якщо на початку війни центральне китайське телебачення, Міжнародне радіо Китаю, інші великі, ну цей весь медіа-центр так званий, якщо вони оперували інформацію про російсько-українську війну з подачі Росії і росіян, котрі там працювали, то тепер вони беруть, почали віднедавна брати інформацію з українських джерел, з українських інформаційних агенцій і навіть завели собі кілька стрінгерів на територію України, українців. Ну, а зрештою, наскільки ваша організація, а я встиг перед ефіром перелистати трошки ваш звіт за минулий рік, і ви оцінюєте взагалі зовнішню політичну діяльність України і оцінюєте її за напрямками. Наскільки можна оцінити напрямок азійський і китайський в українській зовнішній політиці? Чи все робиться правильно? Ну, відверто кажучи, мусимо визнати, що Азії в Україні системно тривалий час займалися дуже мало. Можна говорити про те, що про азійський трек почали говорити більшою мірою серйозно з приходом міністра Кулеби, і саме він ініціював формування азійської стратегії України. І до певної міри це було пов'язано з тим, що так само Україна почала орієнтуватися на економізацію зовнішньополітичної діяльності, на здобуття якихось економічних вигід. Проте тривалий час домінантою у цьому економізованому азійському напрямі був саме Китай, і це не дивно, тому що це наш найбільший торгівельний партнер, якщо брати окрему державу, а не блок держав, як Євросоюз. І лише віднедавна, коли почали проявлятися певні політичні розбіжності, коли почала зростати конфронтація між КНР та Сполученими Штатами Америки, коли безпекова складова почала брати для нас гору, ми почали розглядати також альтернативні ворота для входження до Азії. Зараз суттєво покращились відносини з Японією. Японія проявила себе як відвертий безпековий партнер України і повністю підтримує і західні санкції, і західну політику щодо Росії. Дедалі більший інтерес для нас становлять держави АСЕАН, зокрема і Сингапур, який також може бути ще одними додатковими ворітьми України до Азії, до азійських держав і до азійських ринків. АСЕАН в цьому плані цікаві тим, що вони намагаються так само утримувати баланс і між Заходом, і між Китайською Народною Республікою, і між Японією. І, відповідно, цей баланс можна використати для того, щоб менш болісно входити до цього азійського простору. У нас є сталі контакти, однак ці контакти треба розвивати. Ну і є ще одне дражливе питання – це питання Тайваню, яке Україна усіляко обходить, як і більшість держав світу. Лише нещодавно з числа європейських держав Литва, ну, можна сказати, де-факто оголосила про те, що окремо розглядає відносини з Тайванем, окремо з Китайською Народною Республікою. І мені здається, що певний час Україна так і буде балансувати, тому що так чи інакше, попри політичні розбіжності і подекуди нерозуміння безпекової ситуації Китаєм, він лишається для України досі важливим економічним партнером. І зрештою він для багатьох держав світу лишається таким економічним партнером. І зараз, коли всі бояться рецесії, яка була спричинена ковідом, а тепер дедалі більше проглядається ще й за результатами російсько-української війни, багато хто сподівається, що китайські ринки можуть врятувати ситуацію. Проте і в самому Китаї ситуація далеко не безхмарна, там теж є певні негативні економічні тенденції, тож іде цікава гра, і Пекін в цьому плані є дуже важливим, дуже цікавим гравцем. Проте треба зважувати всі за і проти у розбудові відносин з цією державою. Пане Сергію, я вам дуже дякую за цікаву розмову. Хочеться дякую продовжувати вам ще, на жаль, часу вже немає, але ми зустрінемося, я впевнений, з вами, якщо ви не будете проти, ще в ефірі марафону єдиних новин. Дякую. Дякую. Це був Сергій Герасимчук, заступник директора Ради зовнішньої політики «Українська призма».